Чи тебе був оголошений якийсь конкурс на членів комісії? Чи тут якісь члени комісії? А звідки ці члени комісії взагалі? З регіонального центру. А хто їм довіряє? Окремі верстви населення? Чи хто тут? Це місцеві. А хто їх? На сьогоднішній день це виглядає, розумієте, ви собі в сервісному центрі вирішили провести атестацію самі для себе, наказом внутрішнім створили з власних працівників комісію. Давайте проведемо зараз атестацію. Правильно? Ну що це таке? Це реформа, це не реформа. Якщо бухгалтер, член комісії, начальник відділу кадрів і директор, да? А там з Києва нема нікого. Це класна атестація. Ви бачите, який ажіотаж це викликало питання. Тому що, на нашу думку, досить непрозоро почався процес формування підходу до проведення переатестації новостворених підрозділів. Тому я думаю, зараз це саме відбір робити повністю всій комісії. Пропозиція робити саме відбір, оголошувати новий конкурс. Залучення до конкурсної комісії представників громадськості в пропорції, які ви скажете. Громадськість погодиться на третину, можливо, чи половина складу. Ніхто не знав про це оголошення. Ви в сім'ї і тим оголосили. Хто читає сім'ю і тим? Наказ 31 грудня, 1 січня опубліковано. Це ж ненормально. 1 січня всіх вихідних. Хто ніс цілуську на 1 січня? Ні, буде зараз засідання комісії? Ні, не буде. Не буде зараз засідання. Пишіть заяви. Пишіть заяви на самому. Ми звідси не підемо, поки не буде. На самому відвідку комісії. Пишіть заяви. Висвіти нам офіційну інформацію на сайті МВС і на інших регіональних сайтах для того, щоб залучити до участі в конкурсі громадських активістів, так як ми до цього ми абсолютно нормально відносимося. І нічого проти немає. І тоді ми десь на цьому тижні зустрічаємося з вами, говоримо конкретно. Кого ви хочете бачити на конкурсі? Це прозоро. Ну так і це. Вирішуємо з проведенням дня. І приймаємо тоді. Сьогодні не буде ніяких конкурсів. Сьогодні ні. Не буде, так? Я вже повідомив, що. Тоді добре.